Четверо загиблих, семеро поранених. Вночі окупанти вдарили кількома ракетами по Дніпру. Одна з них влучила у стихійний ринок, інша – у приватний будинок у житловому кварталі. Наразі відомо, нічна ворожа атака забрала життя чотирьох людей, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Росіяни убили родину – двох жінок, восьмирічного хлопчика та дев'ятирічну дівчинку. Чотири житлові будинки поруч з місцем удару зруйновані вщент, ще понад 60 пошкоджені. На місці події побувала наша Анастасія Вільхова. Зруйновані торговельні павільйони, згорілі речі та вирва. Такий вигляд тепер має один зі стихійних ринків Дніпра. Під удар потрапив і павільйон, у якому працює пані Анжела. Для сім'ї жінки це був єдиний прибуток. Що не згоріло, те залили водою, щось тут лишилось, щось, ну, по великому вже нічого не лишилось. По великому вже нічого не лишилось. Манекени все. Хорошо, що це не люди. Саме було б погано, якби це була субота-неділя, і тут багато стареньких, і всіх тут було б багато погибшого народу. А це все діло наживне. І хоча товар майже вщент знищено, дещо вціліло. Зато прапори України лишилися. Нічого з ними не згоріли. Так хай буде й Україна. Вся ціла і незламна. Зазнало руйнувань і одне з автопідприємств Дніпра. Там знищені зо 50 пасажирських автобусів та 10 вантажівок. Ударна хвиля прийшлася й на туристичний автобус водія Євгена. Чоловік – переселенець з Сєвєродонецька. Ділиться, ночував в готелі неподалік. Каже, від вибухів у його кімнаті повибивало вікна. А зранку… Побачив, що одного стекла в автобусі. Двері вигнуті всі, передні, задні. Ляди оторвані, пол. Можете посмотреть, если хотите, вырванный. Ну і весь він тепер став кривий, був ровний. А у пана Володимира вибуховою хвилею знищило автопарк. Всі пасажирські автобуси, які знаходилися на території АТП, а це майже 30 одиниць, пошкоджені. Збитки ще не рахували. Скажімо, одне стекло – це тільки лобове на цей автобус. $1000 – це ціна його. Все. А що там? Позривали все на світ. Це... Таких автобусів небагато. Це туристичні автобуси. Один у мене в рейсі. Щоб був в рейсі, за те цілий остався. Хлопцям сказав, руки не опускаємо, беремо весла, гребемо далі. Хлопці воюють на фронті, ми будемо воювати тут і будемо перемагати. Друга ворожа ракета поцілила у приватний будинок в житловому кварталі одного з районів міста. Нічна ворожа атака забрала життя всієї родини. У живих залишився тільки голова сім'ї. Його не було вдома. Він наразі служить в ЗСУ під Лиманом. Виходить, вони побоялись в дев'ятиэтажці жити, переїхали сюди. Це, виходить, свікруха якби умерла. Тоже в этом году, ну, зимой. И вот это они сюда переехали, ну, тут вроде как потише. Пошукові роботи та розбір уламків тривають. Сусіди загиблої сім'ї й досі знаходять рештки тіл. Щось почало розсипати, і ми побачили на крыше. Ми спочатку подумали остатки, ну, бомби какой-то этот. Ми почему побоялися, вызвали сразу ребят, МЧСников. Они пришли, ну, потом по остаткам мы поняли, это диван, и когда они спустили, на остатках дивана были, ну, я так понимаю, по матрасу, по диванчику, это видно были детские останки. Почему? Потому что узенький был матрасик, и на нем были это. И за домом мы вот убирали, ну, останки, видно детей. У результаті ракетного удару поранені семеро людей від 12 до 65 років. За словами медиків, у постраждалих переважно множені різані рани, осколкові поранення, вибухові травми, ушкодження кінцівок та суглобів. Двоє поранених – 12- та 19-річні дівчата – у лікарні під наглядом фахівців. Неможливо сказати, що у цих людей якісь легкі поранення, бо все це на фоні тяжкого стресу і тяжких психологічних порушень, все це дуже тяжко. Але ж є травми, які потребують цілодобового медичного нагляду, і ті, які після наданої допомоги можуть в подальшому оглядатися там через 3 дні, через 5 днів. Сусіди кажуть, вибух був такої сили, що чавунні батареї з дому, у який влучила ракета, встрягли в сусідні хати. А там, де ще вчора стояв будинок, лише величезна вирва.
На місці прильоту виявлена воронка діаметром приблизно 10 метрів та глибиною більше 7 метрів. На місці пошкоджено 61 приватний житловий будинок та 4 житлових будинки повністю зруйновані. Серед постраждалих будинків і дім сім'ї Кліменко. Пан Сергій з дружиною, двома доньками, зятем та онукою жили по сусідству із загиблими. Перший удар услышали, всі поскочили, подорвались, упали на пол. Ну, я хотів вийти посмотреть на вулицю. Подошел вот сюда, хотел взять сигарету, выйти на улицу. Ну, второй удар меня откинуло. Все здесь были, я, получается, меня откинуло, я, ну, на них упал и закрыл сам. Ну, лег на них уже, чтобы хоть как-то закрыть. Я не знаю, не понимал ничего, конечно. Де и як жити далі, не знають. Окон нету, крыши нету, вот, стены нету. Гаража нету, машини нету. О, що ще розказати? Нету нічого. У ніч з 28 на 29 вересня російські війська випустили по Дніпру щонайменше 4 ракети Х-22. За словами речника повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, ракети цього типу надзвичайно швидкісні. Бойова частина важить практично 900 кілограмів. Силам протиповітряної оборони такі ракети важко перехопити. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».